Тригодинний прес-марафон, присвячений закону про ринок землі, влаштували за ініціативи Кабміну. Представники міністерств, чиновники та депутати відповідали на тематичні запитання. При цьому поспілкуватися зі спікерами могли й регіональні журналісти за допомогою відеозв'язку. Слухав прес-марафони наш Петро Троцій, зараз він з нами наживо. Петре, вітаю тебе. То що цікавого тобі вдалося почути від спікерів? Тобі слово. Аню, інформації на ці зустрічі було достатньо, як на мене. Був міністр економіки, торгівлі та сільського господарства Тимофій Милованов, був представник президента з питань земельних питань, так само на цій зустрічі присутні керівники різноманітних установ, пайовик чи фермер, тобто їх теж покликали, людей, які би озвучили своє бачення того, як вони бачать ринок землі, який неминуче насувається до України. Чимало питань можна було поставити, як ти правильно сказала, і могли це зробити і регіональні журналісти. В основному їх цікавила тема того, скільки саме можна буде землі в одні руки купити, і чи будуть допущені до процесу купівлі землі іноземці. По цих питаннях чіткої такої ще остаточної відповіді немає. Утім, люди, які відповідали на ці питання, вони заспокоїли українців. Пропоную послухати їхні слова. Про ніякі 200 мова не йде взагалі. Все, ну крапка, там немає і не буде такого. Так все ж таки буде іноземці чи ні? Ну президент чітко сказав, що будуть лише якщо вирішить український народ на референдумі. Вчора написали певні парламентарі після фракції, що розмова йде про цифри 20-10 тисяч гектарів. Я думаю, така йде зараз розмова. Це не гарантується, що це буде остаточне рішення. Але ті розмови, які я чув, і те, що я бачив від депутатів, і вже в публічній сфері також, це дійсно від 10 до 20 тисяч гектарів. Ще одне питання, яке цікавило людей, як продати саме землю, якщо людина захоче її продати в інші руки. Представник президента земельних питань Роман Лещенко розповів, що тут буде три такі основні моменти, яких потрібно буде дотримуватися тим людям, які захочуть продати свої земельні наділи. Послухаємо його пряму мову. Якщо селянин прийме для себе таке рішення відчужити таку землю, то це може бути лише виключно в правовій площині з дотриманням трьох ключових моментів. Перше, такі угоди здійснюються лише нотаріально. Раз. Така угода може бути здійснена по ціні не менше нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, яка визначена буде на той момент, на моменті відчуження. Два. І третє, що особа первинно, якщо в неї відповідна земельна ділянка обтяжена договором оренди, первинно може лише продати свою земельну ділянку особі, яка орендує. Ну і ще одне питання. Коли ж саме цей закон можуть врешті-решт прийняти? Після першого читання до нього внесли майже 5 тисяч правок. Причому, як кажуть самі автори цього закону з фракції «Слуга народу», значна частина цих правок – це, як вони кажуть, суто така, вони відтягуючі, щоб затримати розгляд їхніх у профільному комітеті. Цього тижня згадували про те, що, можливо, навіть в п'ятницю можна буде їх розглянути. Утім, той же Роман Лещенко, представник президента земельних питань, каже, що навряд чи профільний комітет зможе так швидко розібратися з цією всією кількістю правок. І, швидше за все, слід очікувати розгляду цього закону в другому читанні в січні. І от послухаємо його слова. Є більше 4 тисяч правок, є регламент Верховної Ради, є відповідні процедури. Мені невідомо жодної практики в Верховній Раді, коли таку кількість правок можна було розглянути за день, за два і так далі. Я думаю, що вже в січні місяці ми можемо будемо говорити предметно про якусь редакцію компромісну між першим та другим читанням. Тому що з того, що я спостерігаю в рамках комітету, депутати, які вносять відповідні правки, хочуть постатейно кожну правку свою відстоювати і обговорювати. І я закликаю всіх громадян нашої держави
при відкритті обігу земель сільськогосподарського призначення ні в якому разі не продавати свою землю. Найбільш ефективний спосіб це продовжувати здавати її в оренду. В кінцевому етапі, якщо колись настане такий етап, що людина вирішить її продати, вона буде найдорожча. Отож, сподіваємось, що українці обдумано поставляться до можливості, як розпоряджатися своєю землею. У мене все.